Мене звати Ант. Проект «Сім червоних ліній. Моніторинг переміщення рухомого складу залізниці». Для «Укрзалізниці» це додатковий інструмент з логістики, що ще краще зможе оптимізувати бізнес-процеси. Наша система дозволяє покрити проблеми логістики та моніторингу за рахунок 100% автоматизації контролю переміщень. Наша мета – чітко вирішити поставлені нам задачі швидко, ефективно і якісно.